Виріб складається з основи прямокутної форми і кришки. Кришка щільно закривається, але перевозити рідину треба тільки вертикально. На кришці є хвостик, який дозволяє легко відкривати контейнер. Можна зберігати м'ясо, можна зберігати різні готові продукти, салати, консервацію. А також можна зберігати печиво, кондитерські вироби в шафі. На кришці є хантик, завдяки чому можна ставити контейнери один на один і економити місце в холодильнику і в шафі. Контейнер витримує температуру плюс 85 градусів, не призначений для використання морозильній камері і мікрохвильової печі. Виріб можна мити в посудомийній машині.